Hello, friendly, з вами Деніс Френлі. Коротше, вибачайте, що сьогодні ролик був невчасно вийшов. Так вийшло. Був на роботі. Довелося, піти на роботу, бо я був вже вчора, а вчора, розумієте, я пішов у перший день, тобто не у 8, так як сьогодні. Ну, бо тому що я не знав, що закличуть до роботи. Розумієте, я хотів взяти ще за те, що я тоді, пам'ятаєте, ті погані, такі не дуже в мене. Такі важкі дні того місяця, якраз буде 13-14 вересня, це буде місяць, що ми це, я тоді ті дзвіночки, пам'ятаєте, дуже важко працював, я хотів за ті 2 дні взяти зарплату. А він сказав, а ти до роботи? Ну, я тіпа сказав, якщо можна. І узяв, виходить. І що я вчора? Я вчора просто сидів кульки, там, де є білі місця, зафарбовував. А сьогодні теж дозафарбовував, і вечором я вже складав, там були ці такі різдвяні зірочки, в них просто упакував. Прив'язано папірчик, тобто деталі, хто виробник, до який дата і рік, місяць і рік виробництва, і це прикріплюєш і запаковуєш коробку. Це запаковую, і тепер під кінець складав коробочки. І коробочки туди-сюди складав, і тому вийшло до 7 години. Тому вибачайте, що так вийшло, мусив попрацювати. Ну, самі розумієте, мушу заробляти на реакції на їду. Тому поїхали, народ. А, до реакції. Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на ось такі сирки, бачите, чорна, як це, чекайте, пишу. Сирки глазуровані з чорною глазур'ю, вони призначені з жиру, з цукром та начинками чорна смородина та вишня. Злагода! Давайте почитаємо коментарі. Та швиденько почитаємо і приступаємо. Я купив 2 пачечки, оце устигнув, купити. Ми їхали, там я купив. Це трохи мінусовка, що, розумієте, не до 5-ї ти працюєш ще до 6-ї. Мусиш до 7-ї, здається, попрацювати. Ну, трошки не дуже добре, але вже. Головне до 7-ї, а не до пізніше. Бо пізніше я вже не витримую. У день я такий активний, зараз я вже чую, що я дуже вже втомлений, розумієте, ти ще попрацюєш. Я не особо важко, принаймні, порівняти з тими дзвіночками, то це набагато легше. І нема шуму сильного, і нормально. Але чути щось, все-таки чути втому, що не кажи, але втома є. Добре, читаємо коментарі, реакція на кукурудзяні, вчорашня реакція. 5 коментарів, так, я ставлю лайки. О, на кінець вже ставите, молодець. Але бачите, YouTube списує, я запитався, чи ви ставите, написали, що ставлять. Так, я ставлю лайки, я ставлю завжди твоїм відео лайки, дуже дякую. Знову на щось тут написали. Я кажу, що не відповідає ні. Блін, ну що ж ти пишеш? Ні, візьміть себе в руки, залиште інших людей. Спокою, добре, щоб зрозуміти суть, будь ласка, ні. Крінжатіна, зрозуміло. Коротше, походу аудиторія моя ставить лайки, але YouTube своє діло робить. Добре, давайте відкривати сирки. Що ж, вибачайте, але зато є приємні новини для мого каналу. На кінець вчорашнього числа на Белі Денса і ця нова пісня «Ведмеді Балалайки» пішли перегляди. Ну, хоч це якийсь, позитивний результат за ці дні, але йолки-палки за 10 жовтня 0 переглядів. Взагалі, взагалі таких переглядів нема на шортах, взагалі. Там щось 20 переглядів всього лиш і на цих реакціях також. Це ви мене, друзі, розчарували з 10 жовтня, але хоч уже вчора був результат за вчора. Може і сьогодні буде результат, подивимося. Головне, аби я зміг зняти. Бо в день я активний я працюю. Приходжу вже додому, розумієте, і не знаю, чи зможу це зняти. Буду себе пробувати, старатися, подивимося, що вийде. Добре, відкриваємо. Треба пробувати. 2 сирки. Що, вишня і смородина, так? Смородина та вишня. Все, від 0 до 10, поїхали. Прикольно. Чорна смородина, вишня, класно. Класно, 9 балів поки що. А, це було в нас, що? А, то одна з вишні, одна з смородиною, поняв. А друга з чим? Блін. Я забув, то було смородина чи що? Коротше, вишня тепер. Коротше, походу, якщо то була смородина 9, це 10. Ну, ми зараз ще раз пройдемося на цьому. Вишню хочу 10-ку поставити. Походу 10 балів, смачно.
Наступна пачка, ми це швидко з'їмо. Я ще буду мати час. Ну, розумієте, трохи там виснажує, що це мусиш і зняти ролик за цілий день. А якщо круле число, більше навіть ніж один ролик. Шорти треба познімати, бо бачите, о, залетіло вчора, є вже результат, треба далі знімати. І розумієте, такі справи. А ще плюс робота, ти день забитий, і ти вже зайнятий, і виснажений до вечора. І ти хочеш уже щось вечором, якийсь там 9, 8, 9, до пів 11 щось зробити, а то ще 8, може менше, більш ти протримаєш, а вже 9 година, і ближиться до 10, і ти вже відрубуєшся. І от я вчора прийшов також з роботи, ката година вже була, ще 8 як 8, але вже 9 година, я вже відчував послаблення, що я вже нічого не зробити, я засинав. Але й ледве для вас шорти познімав і переліди набрав. Такі справи. А, до речі, що я хочу сказати, бльостки, може помітили. Це чисто, що я робив, ну, кажу, новорічні ігрушки, знаєте, блистять же у бльостках. Кульки блистють жовтим і сріблом таким, писало золото і срібло. Давайте підсвітимо мій екран. То ви і так бачите, але давайте. Ну, коротше, хотів сказати, що дуже бльостки. Я не знаю, як їх тепер відмити, розумієте? Треба самому купатися, митися, щоб це все відмити. Ну, тепер я блискучий, день справді. Ха, прикол. А давайте подивимося. Ну, видно? Напевно, має бути видно. Напевно, видно. Добре, друзі. Пишіть в коментарях, видно бльостки, не видно, а ми доїдемо. Так, я не знаю, який смак, давайте. Ага, вишня. А ну, чекайте, тут походу видно все. Чекайте. А, ні, то тут. Тут, коротше, вишня, я вже увидів. Тут, значить, смородина. Я смородину забую куди. А, то буде смородина? Добре, поставлю. Я не знаю, яка з них смородина, яка з них вишня. Загалом ставлю 10 балів. Реально класно, реально годно. Там ще якісь сирки були. Давайте піду по ложечку, ми окремо шоколад прореагуємо білу начинку і саму начинку. Поїхали, я пішов по ложку. Ні, ну самі розумієте, я вже давно не школяр і навіть не студент, тому потрібно йти до роботи. Давайте цей кусочок я зараз доїдаю, наступний вже будемо, ну, реагувати. Добре, тепер давайте, начинка спочатку. А ну. Начинка 10, молочна начинка. Так. Ну, білий сирок теж смачний. Давайте ще раз. Як же нам той сирок доколупатися? То, що кажу, мінус того, що пізно допізнати працюєш. Тим більше зараз уже йде ближче до зими. Скоро вже і так зима. І дні коротші. Тобто вечір швидше настає. І йти ночі додому. Тут пару метрів, тут недалеко. Але все одно вечором ходити якось мені не дуже, а на ровері тим більше, то важко. Тобто ти не вийдеш яму, ще можеш на яму наїхати, гупнутись нормально, самі розумієте. Я хоч йшов перше пішки, вчора їхав, а це тепер я йшов 7 година, повністю темнота майже, капець. А, я ж маю фонарик, телефон з собою. А, ну треба хіба світити, та. Ну але коли ти на ровері будеш, це теж світити? Ну, доведеться, напевно. Коротше, начинка 10. Давайте ще сирок, бо я не говорю сирок. Сирок получає також 10. Давайте шоколад. От чую, що шоколад буде не дуже смачний. Так я думав. Що шоколад 8 балів. Ну, от такий, бачите, шоколад мені не дуже сподобався. Та, шоколад 8. Ну, коротше, я оцінив, все, доїдаємо. Але сам розумієте, зароблю багато грошей, буде на місяці то й більше реакції. До речі, завтра ще йду працювати.
п'ятниця вихідний, бо там свято якесь велике, то вже хоч в п'ятницю відпочину. Хоч це добре. Ну так. Да. Ну, але ж не завжди буде кожного тижня свято. Ну, субота, неділя буде завжди. Ну, блін. Бачите, деколи хочеться відпочити. Ну, такі справи, доїдаю. Та, єдине, що тут не дуже смачне, це шоколад. Все смачне. Ну, ось такі були сирка. Дивіться, я дізнався, коли у нас обід. Бо я не знав дотепер толком, з якої до якої години у нас обід на роботі. З першої до другої. Значить так, завтра я можу піти у першій годині пообідати і до другої купити для вас контент. Наперед. Ага, то ще краще перша година, я на першу завтра треба зняти. Ну я не знімлю завтра вчасно на першу годину, бо самі розумієте, я на роботі, я не можу зняти, я тільки шорти можу познімати. І я куплю наперед реакцію, вже тепер знову завтра в 7 годині прореагую. А на це відео прем'єра, так що спілкуємося онлайн. Пишіть, що хочете в прем'єрі, стараюсь відповісти, не знаю, чи в коментарях, що хочете, то пишіть. Коротше, на цьому все, дякую вам за перегляд цього відео. Сподобалось, не ставте лайки, бо я перевірив. От дивіться, вчора я зранку, 1:12, подивився. Було 5 лайків під відео на озері, що мене вигнали з озера. Ото що я опублікував 10 жовтня. Значить, проходить, ну вечором прийшов з роботи вже вчора, 3 лайки. І при тому добре, що я закрив був лайки. І це було при тому, ну бо розумієте, ви не бачите лайки, а я в творчій студії бачу, скільки лайків. І висновки робіть самі. Тут більше я вас навіть питатися не буду, чи ви справді ставите. Тепер вірю, що кожен ставить лайк, хто подивився. Ютуб все реально списує. От я переконався. Добре, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Може і 15 тисяч наберемо, бачу тепер вже перегляди. Може Злюка Заварюка, бо далі плачуть. Уже реве та стони. Коли вже буде 15 тисяч, хочу зніматися. Я кажу, почекай, вже вчора були перегляди. Вона обрадилась, думаю, може знову піде актив і набереться все-таки 15 тисяч. Добре, це все нам покаже час. А з вами був Денис Пренні, дякую за перегляд, всім пока. Завтра нова реакція, сьогодні Ютуб шорти. Пока. Ой. Поїли супер, поїли смачно. Ось така була, бачите. Все доїли, залишки не доїдаємо. Все, всім добра, всім пока, на добраніч. Ой, смачно, поїв, лайк.